Добрий день, шановні вихованці шахової школи шахи для всіх. Ми продовжуємо цикл відео присвячений вивченню Карлзбацької пішакової структури, і цим відеороликом розпочинаємо другу частину цього циклу, в якій ми будемо розглядати плани захисту. Слід зазначити, що повний спектр планів, як атакувальних, так і захисних, ми з вами розглянули на вступному занятті. Сьогодні детально розглянемо такий метод захисту, як пішаковий наступ на королівському фланзі. Нагадаю, що найбільш популярний атакувальний план в Карлсбаді це атака пішакової меншості, який проводиться на ферзовому фланзі. Здавалося б, в таких умовах пішакова контратака на королівському фланзі є найбільш природним та ефективним методом захисту. Але це далеко не так. Справа в тому, що є дві суттєві обставини, які значно зменшують шанси на успіх при пішаковій контратаці. Справа в тому, що пішакова контратака на королівському фланзі потребує значно більше часу для підготовки та її виконання. Друга обставина полягає в тому, що при пішаковій контратаці на королівському фланзі ми рухаємо пішаки від власного короля, що, звісно, часто є дуже небезпечним. Тому проведення пішакової контратаки на королівському фланзі потребує великої обережності та навіть допомоги у лапках від суперника. Дуже часто вона є дієвою, коли опонент затримується з проведенням свого активного плану гри. Перший приклад це партія відомого гросмейстера, чемпіона світу Теграна Петросяна, який грав чорними проти болгарського гросмейстера Мілко Бобоцова. Це Всесвітня шахова олімпіада Лугано 1968 рік. Білі пішли d4, кінь f6, c4 Е6, кінь f3 d5, розмін на D5 і після кінь С3 С6. Слон g 5, грає богарський гросмейстер слон e 7 Петросян, ферзь С2, захоплюючи контроль над діагоналлю B1H7. Чорні грають g6 з метою поставити слона на f5 та досягти розміну білопольних слонів. Після е 3 слон f5, слон d3, розмін відбувається, кінь bd 7 слона на 6, затримуючи рокіровку. Але кінь G4, слону треба відійти і 2 нулі. Білі також роблять коротку рокіровку: e 8 h 3, кінь Gf6, і Бобоцов захоплює центральне поле своїм конем. Кінь Б6 грає Петросян, беручи під контроль важливе поле С4 та уникаючи розміну слон g 5 Тут чорним було б непогано зіграти кінь F D7, маючи на увазі розмін двох пар легких фігур. Але Петросян поставив свого коня на Е4, відбувся розмін чорнопольних слонів. Після взяття на Е4 ДЕ, звісно, не можна брати пішака, оскільки після F6. На зв'язці гине кінь. Тому тут треба було б відійти на С2, але кінь d5, знову взяття пішака це F6 і на дошці рівна позиція. Але білі відійшли на С2 відразу і чорні уникають розміну другого коня, ставлячи його на d6. Ми вже з вами в першій частині цього циклу неодноразово бачили, що чорний кінь в Карлсбаді на d6 розташований прекрасно. Він відразу контролює цілу низку дуже важливих полів білого кольору і є дуже еластичною фігурою, яка може стати у нагоді як при грі в центрі, так і на одному з флангів. Кінь А4 зіграли білі і кінь Б С4. Відбувається розмін коней, кінь С5 і знову кінь д 6 Кінь на Д6 виконує також важливу функцію захисту пішака Б7, тому ферзь Петросяна дуже мобільний. Після тура А 1 ферзь g5. Чорні починають створювати тиск на королівському фланзі. Але, здається, після розміну декількох фігур атака чорних на цій ділянці шахівниці не буде ефективною. Але це не так після декількох неточностей у виконанні білих, атака чорних за допомогою пішаків стає дуже і дуже сильною. Ферзь Д1 грає Бобоцов, маючи на увазі розміняти ферзів. Але Петросян попереджає цей маневр, починаючи пішакову атаку. Він грає h5. Чемпіон світу має на увазі перебазування коня на поле h4 з загрозою мату. Король аж 1, тура Е7, кінь Д3 і кінь Е4. Подивіться, як тільки кінь відійшов і кинув поле е 4 Петросян відразу займає цей пункт. Але Бобоцов намагається розміняти коней, грає кінь С5 і знову кінь Д6, кінь Д3, ферзь ф 5, наче кішка з мишкою грається зі своїм суперником Петросян, не даючи йому можливості реалізувати розмін коней. Білі втрачають вірний курс і діють далі без особливого плану. Петросян грає дуже і дуже послідовно, реалізуючи план пішакової атаки на королівському фланзі. Кінь Е5 грає Бобоцов Ф6, нападаючи на коня, той відходить на F3 і Тура g 7 Подивіться, білі не реалізують жоден з активних планів гри. Пішакова атака на ферзовому фланзі не дасть великих успіхів, оскільки чорний кінь на Б6 контролює поле Б5. Можна також зіграти а 6, і план атаки пішакової меншості буде знівельовано. Чорні ж готуються до просування пішака ж. Кінь аж 2 грають білі, тура є 8, король Ж1, кінь є 4. Кожним своїм ходом Петросян підсилює позицію. Білі ж не мають нічого кращого, як ганятися за фігурами суперника з метою їх розміняти. Ферзів 3 грає Бобоцов, але ферзь Е6. Тура fd 1 і нарешті G5. Таким чином, Петросян має на увазі просування пішака G, Але до того ж Пішак h 5 жертвується, і Бобоцов, не маючи нічого кращого, приймає цю жертву, забираючи пішака Ф5, тура Е1 g 4 Вже починає відчуватися деяке обмеження білого ферзя. І у подальшій грі Петросян використовує цю обставину. HG FG F3, взяття і кінь б'є F3. h 7, нападаючи на найсильнішу фігуру суперника, той відходить на Е5. Це єдине поки поле, але після ферзь С8 знову напад, ферзь F4, ще один напад, ферзь Е5 і Тура f 5 Петросян зловив ферзя суперника, який знаходиться у самому центрі шахівниці. Мілко Бобоцов здався. В цій партії пішакова атака на королівському фланзі не призвела до мату білому королю, але чорні здобули скальп білого ферзя, що також дуже непогано. Наступна партія є більш свіжим прикладом атаки пішаками на королівському фланзі в карлсбадській структурі. Це поєдинок з практики нинішнього чемпіона світу Магнуса Карлсена. Ця партія була зіграна у рамках чемпіоната світу з Бліцу у 2019 році. Магнус Карлсен грав білими проти відомого російського гросмейстера Володимира Білова. В цьому поєдинку карлсбадська пішакова структура виникла з переміною кольору, тому пішакову атаку на королівському фланзі ми будемо бачити у виконанні білих. Є4 С6, Д4, Д5, розмін, слон Д3. Розмінний варіант захисту карокан на високому рівні зараз досить популярний. За білих його в бліц та «Рапід» партіях дуже часто використовує не лише Магнус Карлсен, але й Левон Аронян. Кінь С6 С3, кінь f6, слон f4, слон G4, ферзь B3. Виникла табія цього варіанту. Тут у чорних три ходи. Можна захистити пішака b7 шляхом ферзь c8 чи ферзь d7. Також можна зіграти кінь А5. Найчастіше ставлять ферзя на d7, що й зробив білов кінь d2, маючи на увазі хід кінь жф 3 І далі, після взяття на f3, не буде здвоєних пішаків. Е 6 кінь жф 3 слон d6. І в цьому положенні білі грають кінь е 5 Слід зазначити, що якщо розмінятися на d6 і забрати на b7, то чорні дістають суттєву компенсацію за відданого пішака. Тура Б8, ферзь А 6, і тут рокіровка. Слон Б5, тура Б6, відганяючи ферзя, кінь Е7, кінь Е5 і кінь ж 6. Взяли, забрали, і тут у Чорних досить суттєва ініціатива в центрі та на королівському фланзі. Все це було в партії Аронянка Руана Сент-Луіс 2018 рік. У подальшому італійський шахіст здобув дуже ефектну перемогу. Тому Магнус Калсен не бере на D6 і не забирає пішака на b7, а просто захоплює центральне поле своїм конем. Ферст c 7 грають чорні рокіровка. Тут було б непогано зіграти кінь d7, відразу задаючи питання цьому коню. Після взяття на g4 забираємо кінь f 3 рокіровка, позиція приблизно рівна. Але білов зіграв 2 нулі, білі підкріплюють свого коня. Слон h5. Відомий маневр, за допомогою якого чорні розмінюють свого поганого білопольного слона. Білі ставлять слона на захищену позицію, слон g 6 і взяття конем. Взяття пішаком, кінь f3. І другий кінь Магнуса Карлсена хоче зайняти центральну позицію. Тура аб 8 Білов нарешті починає готуватися до атаки пішакової меншості. Зауважую, що в такій ситуації зі зміною кольору саме чорні повинні просувати пішаки на ферзовому фланзі, якщо вони хочуть створити слабкості у позиції білих. Ну а білі можуть контратакувати на королівському фланзі. Ферзь С2, то FC8. Позиційна загроза розміну коня на слона шляхом кінь Б4. Тому ферзь Е2. Надлишковий за німцовичем захист важливого центрального поля е 5 Тут було б непогано розмінятися на ж зіграти А6 і якнайшвидше перейти до атаки пішакової меншості. Але Володимир Білов грає кінь е 7 Цей хід є втратою часу. Як і в попередній партії Мілко Бобоцов в цьому поєдинку російський гросмейстер, Зволікає і дає можливість Магнусу Карлсону дуже швидко розпочати атаку на королівському фланзі. Слон d 6, ферзь d 6, кінь є 5. Тут вже треба було грати Б5, тимчасово жертвуючи пішака після ферзь b6 з нападом А4, кінь ф5. Далі граємо кінь d 6 і, врешті-решт, можна відіграти матеріал, починаючи боротьбу за ініціативу. Але Володимир Білов продовжує маневр свого коня, зігравши кінь е 7 він далі ходить на F5 і просто підставляється під удар. ж G4 грає Магнус Карлсен. Можливо, російський гросмейстер вважав, що в такій ситуації атака пішаками від короля є позиційним самогубством. Але ні, Магнус Карлсен все точно розрахував. І він зуміє добратися до короля суперника швидше, ніж чорні щось суттєве здобудуть на ферзовому фланзі. Не можна грати кінь а6 з причини пішакової вилки, тому кінь знову відходить на поле, яке займав раніше на е 7 Білі грають f4. Чорні нарешті грають а 6, маючи на увазі хід b5, але ініціатива вже у білих. Ферзь g 2 b5 і f5 ще один дуже сильний удар. Взяття GF, кінь F5. Забираємо слоном GF тура б'є f 5 Чорні грають B4, але тура є F1. Зараз загрожує взяття коня. Пішак G7 зв'язаний, тому білов грає король F8. Але Магнус Карлсен переключається на атаку по лінії G, іграє тура g5. Виявляється, що якщо зіграти g6, то білі просто жертвують туру. Після взяття ферзь g6, загрожує тура б'є f 6 Король Е7 захист коня, але шах король Е8, взяття на F6. У білих не вистачає якості, але, звісно, в такій ситуації три білі фігури, дуже активні бійці, швидко ставлять мат чорному королю. Тому БЦ зіграв білов, він мав на увазі якось використати цього пішака і просунути його в ферзі. Але вже пізно. Тура б'є ж 7 грає Карлсен. ЦБ, взяття на F7, король Е8. І останній хід у цій партії ферзь g6 з загрозою відкритого шаху. Тут російський гросмейстер здався. Справа в тому, що захистити коня просто не можна. А якщо піти на b 1 ставлячи другого ферзя, то білі форсують мат дуже просто. Турайв 8 подвійний шах і далі ферзь 7 мат. Ось така чудова бліц партія у виконанні чемпіона світу Магнуса Калсена. Він реалізував план пішакової атаки на королівському фланзі. Зазначимо, що, як і в попередній партії, в цьому поєдинку можливість цієї атаки була зумовлена тим, що суперник зволікав з проведенням свого плану гри на протилежній ділянці шахівниці. Маю надію, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал Шахи для всіх, залишайте свої коментарі. Ми будемо потихеньку продовжувати всі три цикли відео присвячених Карлсбаду, творчості чемпіонів світу, а також тактичним мотивам, але не з такими темпами як раніше, оскільки зараз закінчення навчального року, тому дуже багато часу зараз витрачається на те, щоб підготувати дітей до відповідальних підсумкових турнірів. Тому, звісно, в таких умовах інтенсивна праця над цим каналом неможлива. Дякую за розуміння та вашу увагу. До побачення!